Вітаю, це програма «Точка зору». Сьогодні її висловлює в нашій студії доктор політичних наук Ігор Поліщук. Рада вітати вас, пане Ігорю, в нашій студії. Ситуація в країні, схоже, що соціальна напруга не спадає. Ось бачили і минулими вихідними на Харківщині, в низці населених пунктів відбулися акції протесту проти підвищення тарифів, зокрема, йдеться на газ, на його транспортування. Все це відбувається на тлі заяв урядовців про те, що ціни нібито будуть знижені. Чому ці заяви не знижують напругу, не знижують градус напруги, зокрема, на Харківщині люди незадоволені, протестують, наскільки обґрунтований їхній протест, їхнє незадоволення, на вашу думку? Я думаю, що це обґрунтовано, тому що виявляється так, що та правляча команда, яка сьогодні при владі, має, так умовно кажучи, зелені, вони йшли під одними гаслами на вибори, а в реальності вони впроваджують протилежну політику, протилежний політичний курс. І тому людей можна зрозуміти, я, наприклад, солідарний з цими вимогами щодо зменшення комунальних тарифів. Чому? Тому що, по суті справи, сьогодні отакою політикою, яка сьогодні от впроваджується зеленими, вони переглядають реальну нашу таку конституційну соціальну угоду, а конституція – це завжди от певна угода між народом і владою. І там прописуються от основи взаємодії між народом і владою, ті зобов'язання, які бере на себе влада по відношенню до народу, і які там обов'язки мають громадяни. То в нас в Конституції записано, що Україна – це соціальна, демократична, правова держава. Це чи перша, чи преамбула Конституції. Але оце формулювання, воно дуже чітко вказує на що? Що держава за своєю суттю має насамперед опікуватися соціальними інтересами людей. Тобто соціальна держава спрямовує свої зусилля, свою діяльність на те, щоб гарантувати кожному громадянинові певні умови життя, мінімальні хоча б умови життя. Коли ж вона, держава, впроваджує такі шалені тарифи, а вони вже, багато є таких родин, де 70-80% мають заплатити з тих коштів, що вони отримують в вигляді заробітної плати, пенсії, якісь соціальні допомоги. Вони змушені відраховувати за комунальні платежі 70-80%. Від сукупного доходу сім'ї. Від сукупного доходу сім'ї. Так це ж, де таке бачено? От в Європі, до якої ми так намагаємося потрапити, ми записали навіть в Конституції про європейський вибір, це правильно. Але в Європі, я нагадаю просто, що там в багатьох, в переважній більшості країн закладена формула 20-15% від загального сукупного доходу сім'ї може бути витрачено на комунальні платежі. Тільки 20-15, у нас вже 70-80 доходить. А на що людям жити? Тому я, наприклад, просто співчуваю, і я просто прекрасно розумію природу цього протесту. Тому що людей вже довели до крайнього такого становища, що їм просто вже вони, безвихідь певна. І вони йдуть на цей протест, тому що іншого вони вже не бачать. А як достукатися до влади, яка просто... тишком нишком переглянула реальні зобов'язання свої, які вона має по Конституції. Тобто йдеться тут не тільки про якусь загрозу благополуччю наших громадян, а ви от говорите, якось вже є певні невідповідності до Конституції? Звичайно, я давно про це кажу. От коли прийшли до влади зелена команда, вони ж проголосили, що ми сповідуємо лібертаріанство. Мало хто знає, що це таке, там 4 базових течії, але от я, якщо так, знаєте, одним словом, що таке лібертаріанство? Класичний лібералізм – це відмова від зайвих функцій держави, це саморегуляція ринку. От все пущено, держава втручається, обмаль в що, і в основному все регулює ринок. Але ж ми-то до цього не звикли, люди не підготовлені до такого просто
ринкового регулювання. Тоді ви мали заявляти про лібертаріанство не тоді, коли ви до влади прийшли, а коли ви балотувалися до влади, коли ви висували свої програми. А там була казочка. Там була казочка про Голобородька, який вчитель став президентом, і всім стало щастя. Ну, а насправді, то що виявляється? Що воно все протилежне, що людей просто обманули, цинічно обманули. Тому я абсолютно розумію і співчуваю нашим людям, які от просто вже доведені до крайнощів і змушені от в такий спосіб висловлювати свій протест. Можливо, говорити, от наслідуємо багато в чому в Європу, якісь навести приклади успішних європейських прогресивних країн, де так от держава усунулася повністю і все віддала на відкуп ринку, і начебто там все було дуже щасливими люди. Розумієте, в чому справа? Є такі приклади? Немає. В Європі всі, от всі держави Європи, ну, по-перше, почнемо з того, що це більшість монархії, щоб ви знали. Це більшість країн Європи – це монархії. Там парламентських, інші парламентські республіки, фактично, вони теж мають таку дуже розсереджену владу. Немає зовсім президентських республік в Європі. Там є єдино дві напівпрезидентські, ну, можливо, три. Там Фінляндія ще, от я вам називаю, Франція, Польща і Фінляндія – це напівпрезидентські республіки. Напівпрезидент, але не президентські. Вони, ну, так звана змішана форма правління. А більшість – це парламентські монархії і парламентські республіки. Тому в них, чим от Європа відрізняється від, скажімо, Сполучених Штатів Америки? От Сполучені Штати, можна умовно її назвати, хоча приход до влади демократів, а це, по суті, соціал-демократична партія, по спрямованості по своїй. Він теж, ну, символізує розвертання Сполучених Штатів в бік теж соціал-демократії. Там от зараз соціальні програми, ну, послухайте Байдена, про що він каже. Він каже, що ми будемо допомагати людям, які самотужки не можуть, ну, собі гарантувати високий рівень життя. Тому тут теж іде розгортання. Але де більш-менш був реалізований оцей ліберальний курс, це Сполучені Штати Америки. От коли до влади приходять республіканці, як правило, йде отаке розгортання в бік лібералізму. Але, ну, давайте так, порівнювати США, рівень життя США і рівень життя України, ну, це ж абсолютно неспівставні категорії. Ми, на жаль, на превеликий жаль, ну, набагато відстаємо за рівнем життя. Набагато відстає. І то в Сполучених Штатах зараз оцей трампізм – це величезний протестний рух, тому що люди багато в чому опинилися теж без соціальних гарантій. І вони втратили робочі місця, там от один з таких яскравих прикладів – Детройт, да, де був потужний автозавод, а сьогодні, да, вони, по суті, перенесли виробництво в інші країни і опинилися ні з чим. Тому от навіть США, я ж кажу, перемога Байдена – це розгортання в бік соціальної держави. А ми відмовляємося. Причому відмовляємося за умов такої шаленої кризи, яку спричинила та ж пандемія, за умов, ну, таких от дуже важких процесів, які переживає Україна в геополітичному своєму становищі, тому що йде така дуже потужна боротьба між ключовими гравцями світу – США, Росія, Китай і так далі. А ми відмовляємося. Тобто, і взагалі, от мене просто, ну, якось, знаєте, я просто не можу це зрозуміти, як можна от людям, які при таких високих державних посадах, от сьогодні так безвідповідально себе вести. От, да, ми розглядаємо, вони все розглядають, от у мене таке враження, все от державу як якийсь комерційний інститут, що от у нас є там проблема вакцин, а ми прораховуємо комерційну вигоду, та ви прорахуйте, як соціальна доцільність, потім соціальна відповідальність, як та вакцина Китай, це монголоїдна раса, почнемо з того. 70% вони, ну, є такі гарячі голови, які китайську вакцину. А як вона буде діяти на європеоїдну расу? Раз. Друге, 70% ефективності. Значить, кожна третя вакцина, вона просто викидені гроші на вітер. А і у когось, можливо, скалічене, ну, там здоров'я, я думаю, або ж... Да. Ну, я думаю, що от
остання інформація, що є сьогодні, там начебто Pfizer вже закупляють. Ну, Pfizer – це все-таки більш-менш авторитетна фірма, і там рівень ефективності 90%. Розкритикували лібертаріанство, зокрема, на теренах України. Воно не на часі, розумієте? Лібертаріанство – це потужні, процвітаючі країни собі можуть дозволити, а Україна, на жаль, сьогодні в іншому становищі. Яка соціально орієнтована політична сила от сьогодні, на вашу думку, все-таки представлена в Україні, на яку варто звернути увагу і, можливо, більш доцільно? Я вважаю, що одна з небагатьох от реально соціально орієнтованих політичних сил, вона має харківське походження, це блок Світличної Разом. От я дивлюся останні всі ініціативи, це чи не єдина партія, яка все-таки турбується про людей, будемо так казати. Ну, якщо говоримо про Харківщину? Про Харківщину, от дивіться, ну, та навіть не тільки про Харківщину. Ну, хто перший заявив про солідарність з протестами людей? Юлія Світлична, як народний депутат України, вона там і в Фейсбуці публікувала, і робила інші заяви, що вона солідарна з людьми, які виходять на протести, тому що іншого вже немає. Іншого, от як достукатися до влади, вже майже всі форми вичерпані. Оці заяви. Потім, я знаю, от в Харківській міській раді по комісії з охорони здоров'я там були низка ініціатив, які, до речі, слава Богу, були проголосовані на комісії. Теж депутат Абрамов, один з представників блоку Світличної Разом. Так що я от дивлюся, чи не єдина сьогодні політична сила, яка от дійсно соціально орієнтована, яка дійсно відстоює от принципи соціальної держави, по факту, я маю на увазі, це блок Світличної Разом. І мені приємно констатувати, що ця сила не опускає руки, вона проявляє активність. От ті селищні ради, де керівництво належить цій політичній силі в нашій області, селищні, сільські ради, де голови сільських селищних об'єднані рад представляють, територіальні громади. Да, об'єднані територіальні громади, там, де є от представники блоку Світличної Разом, там ухвалені звернення на адресу центрального уряду з вимогою переглянути оцю тарифну політику. Ну, тому що, якщо це не буде зроблено, я думаю, що ми напередодні таких дуже небезпечних подій. Тому що протест, якщо люди спочатку мирно протестують, якщо вони не бачать якогось відгуку, якихось зустрічних дій влади, то, знаєте, можуть і перейти не до мирних форм протесту. Ну, в усякому разі, якась може бути дестабілізація, але чи люди доведені до відчаю, чи є конституційні сьогодні шляхи вирішення цієї проблеми, все-таки, і якось вплинути на владу, обіцянки якої розходяться з реальними ділами. І бачимо, говоримо, що і таке якесь наступання на конституційні якісь основи, що конституційні якісь шляхи – це перевибори, припускаєте, що будуть вони достроковими в Україні? Парламентські або президентські? Я думаю, що, звичайно, я взагалі от прибічник, якщо от ми беремо вже такі, знаєте, правила гри нашої політичної, я прибічник і давно вже, рік, обстоюю таку ідею. Нам треба повертатися до 4-річного циклу виборів. З 5-річного до 4-річного. Щоб от, зверніть увагу, наші всі оці революції, так звані, бо це не революції в прямому смислі. Революція – це докорінний злам соціальних стосунків. У нас же ж вони були такі виступи протесту, протестні виступи людей, які просто потім опановує опозиція. І просто до влади приходить контреліта, а по суті, по реальній природі цього політичного режиму мало що змінюється. Тому це я б не назвав революціями. Але всі вони відбувалися десь за рік до таких от чергових виборів. Коли у людей уривається терпець, і вони вже не можуть дотерпіти до оцей останній рік. Тому, якби ми перейшли, то ми б не допускали оцих, мені здається, оцих сплесків протестної активності. І людям би краще було. Тому що кожна революція, так звана революція, вона ж до чого призвела? Що погіршення рівня життя, вдвічі. От я по собі сужу. Та революція була вдвічі, рівень життя впав. І ця революція вдвічі. Ми втратили території, ми втратили 20% економіки і так далі, тому подібне.
Тоді, то я от, ви кажете, який може бути вихід? Повернення до 4-річного циклу, а він ще був за умов радянської України колись. Тоді ж був 4-річний цикл виборів. Потім, коли проголосили оці перші, там, з 94-го був проваджений 5-річний цикл виборів. Повернення до 4-річного циклу, і якщо ми бачимо, що влада порушує свої зобов'язання, причому системно порушує, не просто там якийсь випадок, а ми бачимо, що системно порушуються принципи соціальної держави, тоді треба заявляти, треба висувати ідеї позачергових виборів, переобирати таку владу і приводити до влади відповідальних політиків. Щоб, скажімо, та ж політична сила Юлії Світличної, щоб вона була не регіональною вже, а загальнонаціональною. Вона йшла вже на парламентські вибори, потім там будуть президентські, можливо, вибори, і вже заявляла про себе на загальнонаціональному рівні. Тоді, коли от такі відповідальні політики будуть приходити до влади, то в нас і не буде приводу до таких катаклізмів, які ми сьогодні переживаємо. А чому такі катаклізми? Ну, я скажу так, якщо вже об'єктивно, мало яка влада в наша стикалася з такими проблемами, як на голову ці випали, да? Я маю на увазі насамперед пандемія. Ну, це об'єктивна, дуже така, ну, незвична і дуже-дуже важка проблема. Тут можна поспівчувати, до речі, нашій владі. Я іноді ми співчуваю, не тільки ж критикую, я намагаюся так об'єктивно все-таки оцінювати. Другий момент, не тільки пандемія, але ми бачимо, що кадрова політика, вона ж на чому будується? На принципі лояльності. А лояльний, він не завжди професійний, він не завжди знає, що робити, не має відповідних компетенцій. І тому от сьогодні чому така у нас ситуація? Тому що не професіонали при владі, не професіонал. А не професіонал, ну ви сядьте в літак і вам скажуть, та ви знаєте, у нас буде керувати літаком, не пілот, а актор, який виконує роль пілота. І от ви будете, мені здається, всі люди просто розбіжуться. Вони не будуть летіти з таким, ну, людиною, яка виконує роль, а не насправді є пілотом. Так що тут от ще от оці два фактори, мені здається, вони нас і довели до такої ситуації. Якщо перейти до масштабів регіональної політики, зокрема на Харківщині, от тут двох питань хотілося торкнутися. Якщо людина нехай там і професіонал, і має там досвід, але є таке визначення, у нас, ну, говорять, під час виборів парашутісти, варяги, коли призначають або обираються представники інших регіонів на територіях, до яких не мають відношення. От, угу. Чи це має значення, коли маємо на сьогодні в регіоні певних управлінців доволі високого, ну, рівня на щабелях влади, які, в принципі, не мають відношення до Харківщини? Ну, це теж проблема. Знаєте, я не хочу, знаєте, вже так от категорично казати про те, що людина з іншого регіону, вона ні на що не здатна в іншому, ну, якщо вона там працює в іншому регіоні, ніж де вона там виросла і так далі. Все-таки, ну, тут не може бути географічної дискримінації так званої, да? Але, ну, давайте виходьте з реалій нашого життя. Я от працював в обласній адміністрації і взагалі, ну, от, ставлення місцевої еліти до варягів, воно завжди таке, знаєте, ну не дуже, як вам сказати, не дуже, ну, насторожуюче завжди. От вони, якщо приходить якась людина з іншого регіону, ну її мало хто знає, да? Її якось сприймають з опаскою, якось якась певний рівень недовіри. Їй треба для того, щоб здобути авторитет, ну, певний час, це рік там має щонайменше пройти, щоб вона себе якось зарекомендувала, показала, да, що вона вправний управлінець і так далі. Тому тут така, знаєте, проблема, і мені здається, вона багато в чому надумана. В якому сенсі? Що невже на Харківщині, де така, ну, знаєте, відома, така славетна, я б навіть сказав, школа управлінців, там, той же Кушнарьов, Дьомін, Масельський, це ж імена, які на всю Україну завжди лунали. Та ж Юлія Світлична, яка
там була на чільних завжди там місцях в рейтингах і так далі. Ну, тобто, така авторитетна школа, але виявляється, що вона не може сьогодні, ну, якщо послухати центральну владу, вона не може самотужки висунути своїх представників на керівні посади. Ну, до чого ми вже дожилися, і ми запрошуємо людей з та сторони, хоча свої кадри іноді знаходяться не при, ну, не при ділах. Людина зі сторони, чи може вона, ну, щиро і там самовіддано переживати проблемами там найвіддаленіших куточків цього регіону, якщо не пов'язана була до цього її життя з цим регіоном, з цими людьми, чи можливо є винятки? Ну, винятки завжди є. Є, знаєте, такі системні люди, які, ну, намагаються от відпрацьовувати ата да я. Ну, я таких сьогодні в нашій от владі, я щось таких і не знаю. Ну, можливо, я там десь помиляюся, я теж не можу все знати. Але, ну, важко уявити, що якщо людина прийшла з іншого регіону, щоб вона прямо знала всі нюанси, тонкощі життя такого регіону, як Харківщина. Це ж величезний регіон. Він, от наш, тільки Харківська область, вона так за параметрами, це така невеличка європейська країна, щоб ви знали. От у мене брат мешкає в Словенії. Так Словенія, вона трошки менше за населенням, ніж Харківська область. Ну так, це масштаб який, величезний масштаб. Тому тут, щоб вивчити тільки, от я пам'ятаю, ну, по собі, я вивчав, ну, десь півроку тільки всі основні наші райони, хто який має спеціалізацію, виробничу, там, сільськогосподарську і так далі. Півроку я вивчав. А потім я тільки став розбиратися, що таке Зачепилівка, що таке Кигичівка і що таке Красноград. І потенціал кожного регіону, звичайно, потенціал, так, проблемність різний області. Причому там же масштабірування яке було? За принципом партійних організацій. Тому є Харківський район, який там 300 тисяч, наприклад, да, там, а є Зачепилівський, який має там, ну, 7-8 тисяч. І от вам масштаб. Але вони формально одна та сама адміністративна одиниця. Але ж масштаб її абсолютно різний. В 100 разів різниця. І коли людина кар'єрно зростає саме в цьому оточенні, в цих проблемах, тобто вона досконало, напевно, ну, звичайно, краще знає. Вона зростає, вона набуває додаткових компетенцій, але ж вона не відривається від того регіону, де вона народилася, виросла і... Ще одне запитання, яке не можу сьогодні от не поставити. Ситуація, чи спостерігаєте за ситуацією з виборами, ну, поки говоримо, що про призначення виборів міського голови Харкова, як вам взагалі, як прокоментуєте ту ситуацію, що начебто там вчасно подали клопотання до парламенту, але з'ясувалося без якихось базових документів, без яких не може парламент прийняти рішення, це випадковість, чи, можливо, ви чули, що у міської ради власна версія, чекають тепер на запит від парламенту, що говорить алгоритм, законодавство, хто, які запити мають бути надіслані, хто як має діяти, я думаю, що і що тут тепер буде? Ситуація трошки спотворена. Ну, спотворена. Чому? Ну, давайте почнемо з того, що секретар міської ради, який має підготувати відповідний пакет документів, ну, він не може не знати, що не вистачає ще два документи для того, щоб Верховна Рада розглянула клопотання. Ну, не може людина такого рівня, яка пропрацювала, я маю на увазі, ну, конкретну особу, яка зараз є секретарем міської ради. Вона не може цього не знати. Тому мені здається, що це просто зроблено навмисно для того, щоб затягнути час. І це вже продиктовано певними особистими такими інтересами, які, ну, людині треба час для того, щоб показати себе, щоб вже як самостійну фігуру. І тому от, да, ми начебто вчасно все зробили, але начебто от щось не догледіли. Але я в це не вірю, бо на такому рівні політики там випадковості майже не буває. Тож, чи будуть цього року вибори міського голови у Харкові? Та я думаю, все одно в жовтні, я думаю, що, мабуть, що, ну, ситуація буде розгортатися так, що будуть вибори в жовтні, наприкінці жовтня місяця. Добре, дякую за цікаву розмову, за розтлумачення таких багатьох цікавих, неоднозначних моментів. Це була «Точка зору» Ігоря Поліщука, доктора політичних наук.
наук. На все добре.